Екс-очільник Ірпеня Володимир Карплюк ухиляється від вручення йому чергової повістки про підозру. Земельні рейдери. В Іванківському суді розглядають справу про захоплення паїв в Олізарівці. Місто Українка відсвяткувало свою 53-ю річницю на березі Дніпра. Про це і не тільки далі у випуску. З вами я, Діана Набокова. Вітаю. Літня жінка загинула у масштабній пожежі в Ірпені. 13 вересня близько 9 вечора поблизу вулиці Варшавської та 10 лінії горів приватний будинок. Загасити вогонь вдалося не одразу через те, що пожежники не могли дістатися будинку через вузькі проїзди. А пожежний гідрант знаходиться лише за 300 метрів від сусідніх будинків. Дивом не загорілась сусідня п'ятиповерхівка, обшита пінопластовим утеплювачем. Наразі причини пожежі встановлюються. Місцеві жителі вважають, що такі пожежі в приватних секторах не випадкові, адже на руку ірпінським забудовникам. Також депутат міської ради Сергій Глиняний на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що масштабні пожежі – провина ірпінських чиновників, які роздають дозволи на зведення висоток без дотримання будь-яких містобудівних умов. Жахливе опанування вулиці, вузькі проїзди, розташування пожежного гідранта за 300 метрів від багатоповерхівок аж на Саверинівській, які на того там геніальним плануванням від Копича, почесного громадянина Ірпеня, дозволи, які направо-наліво роздавав виконком Карплюка. Ось результат – людська трагедія. Тим часом колишньому очільнику Ірпеня Володимиру Карплюку з самого ранку правоохоронці намагаються вручити повістку для участі у слідчих діях. З власних джерел нам стало відомо, що підозру йому мають дати по одному з кримінальних проваджень. Для цього приїхали до його офісу в Ірпені. Проте Карплюк до правоохоронців так і не вийшов. Діємо за дорученням слідчого. Хочемо вручити повістку Карплюку Володимиру. Але зайшов у цей офіс. Не виходить до нас. Розуміє, що ми тут, дзвонить дзвінок, ніхто не виходить, не відкриває двері, ухиляється, не хоче отримувати повістку. І кримінальне провадження, але це таємниця досудового розслідування, не можемо розказувати. Потрібно з'явитися йому для участі в слідчих діях. Тарифи на обслуговування тепломереж Ірпеня постійно піднімають, хоча на сайті міськради сума зазначена втричі менша. Обурені люди, які вчергове отримали платіжки з захмарними цінами, звернулися до правозахисника Віталія Купрія. Разом з громадою прийшли до комунального побутового підприємства «Теплоенергопостач», щоб отримати відповіді на свої питання. Про ситуацію більше розкажуть наші кореспонденти. Віктор Кульчицький – пенсіонер, має невелику пенсію і майже всю її витрачає на комуналку, адже тарифи постійно підвищуються. Тож чоловік має чимало питань до комунально-побутового підприємства «Теплоенергопостач». Ця абонентплата росте з кожним роком все більше і більше. Була спочатку 99 гривень, на сьогодні на мою трьохкімнатну квартиру вона стала 530 гривень 89 копійок. Чому міська влада не контролює цей хаос, що захотіли вони, назначили 500 гривень, захотіли 700 гривень. А коли де ж справедливість, коли це кінчиться? Обурена ситуацією місцева жителька Ірпеня Наталія Кондратюк. Скажіть, будь ласка, як можна платити отаку суму при пенсії в 2100 гривень? Ще одна пенсіонерка Лідія Добролєш показує свою квитанцію. Її оплата на обслуговування тепломереж за двокімнатну квартиру складає 415 гривень. Жінка зазначає, що нарахування сум йде навіть в неопалюваний сезон. Просто літом без нічого абонентна плата, цілий рік абонентна плата. І вона росте, росте, і тому царству, я так розумію, не буде кінця. Разом з людьми до підприємства прийшов правозахисник Віталій Купрій. Чоловік розказує, що на сайті міськради тариф за обслуговування тепломереж зазначений втричі менше від того, який надходить місцевим жителям у квитанціях. Тож чоловік підготував офіційний запит до комунального підприємства. Було 2 гривні 70 копійок, стало зараз 8 гривень 08. Три роки пройшло. Що змінилося взагалі в країні, що ви втричі підняли тариф? Заробітна плата піднялася,
електроенергія підняла, нічого не піднялося. Тобто, однозначно, я вбачаю, що зараз необґрунтовано, завищено, підвищений тариф. Я тут ще інше питання задав. Ну, наприклад, хочу вивчити питання, чи взагалі потрібно це підприємство. У мене дані, що вона має багатомільйонну заборгованість. Ця заборгованість, як буде гаситися? Це будуть депутати, прийдуть на сесію і будуть йому фінансову допомогу надавати. Чиї це гроші фінансова допомога? Це ваші гроші. Да, це бюджетні гроші. Тож Віталій Купрій разом з громадою та журналістами рушає до директора теплоенергопостач. На сходах ми зустрічаємо чоловіка, який люб'язно підказує, як знайти директора. Хотів би з директором зустрітися. Він тут, на місці. Доброго дня. О, тут люди. Ми до пана Костюка Олександра Олександровича, мене звуть Купрій Віталій Миколаївич, адвокат, у нас є скарги і багато людей. Можете його попросити, щоб нас прийняв? Проте директора Олександра Костюка на місці немає, а заступник Василь Пікулик виявився тим чоловіком, який зустрічав нас на сходах. І поки правозахисник спілкується з секретарем директора, пан Пікулик тікає від громади та її питань. Будь ласка, підійдіть до нас поспілкуватися. Я вам оплачую свої комунальні послуги. Ну, от мене так хутро підходять. Будь ласка, ви заступник, підійдіть, поспілкуйтеся з нами, з людьми, ми платимо гроші вам. Тим часом в приймальні директора теплоенергопостач Віталій Купрій подав офіційний запит, де секретарка ставить печатку про те, що документ прийнятий. За законом, відповідь мають надати за 5 робочих днів. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». В Іванківському районному суді вчергово розглянули справу щодо розірвання договору оренди землі. Вже півтора роки жителі села Олізарівка намагаються довести, що їхні паї захопили в оренду за підробленими документами. Поки тривають судові засідання, їхні ділянки використовують для посіву різноманітних агрокультур, які поступово виснажують землю. Чи вдалося цього разу отримати рішення, розповість Марія Марчук. Біля Іванківського районного суду зібралися найбільш активні жителі села Олізарівка Іванківського району. Олег Коврига розповідає, що приватне підприємство «Корона Сервіс», що з Дніпропетровська захопила більше 50 паїв місцевих жителів. Їхні ділянки загальною площею близько 400 гектарів вони взяли в оренду для посіву кілька років тому. Відтоді всіляко ухиляється від сплати за користування землею. 18-19 вони вообще, ну і сплачували вони, положено там 31 грудня сплатити. Вони сплачували май, апрель, кому в марті, кому вообще 500 гривень. От тещі мої заплатили 509 гривень за 5 гектар. Ну, це ж вообще ж. Олександр Шуба говорить, його підпис на договорі оренди взагалі підробили. У суді він знайшов договір, який був підписаний замість нього з його застарілими паспортними даними. Момент підписання робочої версії договору, мене був новий паспорт. Це було 17 грудня. Паспорт новий я отримав 23 листопада. Звідки взявся в договорі паспорт, який я здав 19 листопада, в їх ксерокопії, я не розумію. Іде фактично фальсифікація документів. Тож люди зібрались у судовому залі, аби в черговий раз домогтися розірвання договорів оренди паїв. Суддя Наталя Слободян розпочала засідання лише через півгодини. Вона одразу повідомила про причину відсутності представника відповідача. Повідомила про те, що вона є контактною особою із особою, яка хвора на COVID-19, тому її сьогодні немає в судовому засіданні. Суддя поскаржила, що не може ухвалити рішення через відсутність на засіданні інших позивачів, адже із 19 заявлених вона встигла опитати лише 4. Наразі у вас представника немає, тепер кожен за себе. А якщо кожен за себе, то має ходити в судове засідання або хоча б просити про що. Далі слухати справу по суті вона відмовилась. От що ви, кому ви зараз це розказуєте, якщо це воно йде позапроцесуально? Ну, Нургалієва буде ще місяць, год. 2-3 буде ще сидіти вдома, вона буде придумувати тисячі. Якщо я зараз проведу судове засідання, то це буде 100% підстава для скасування прийнятого рішення. Вам це потрібно чи вам треба рішення у справі? Наступний розгляд справи призначено на 30 вересня. Люди говорять, боротьба за власну землю вже виснажила їх, проте все ж сподівається на позитивне рішення суду. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».
Нове життя для старих шкіл. Проєкт Міністерства освіти «Спроможна школа» реалізували в навчальних закладах Іванківського та Бородянського районів. Обидві школи заснували більше 100 років тому і фактично до цього часу в них не було жодного капітального ремонту. Фінансування цих об'єктів вдалося забезпечити в тому числі і завдяки наполегливій позиції народної депутатки 96-го округу Ольги Василевської-Смаглюк. Коли навчальні заклади будуть готові приймати учнів, знає Галина Камінська. Ольга Василевська-Смаглюк вирушає на інспекцію Іванківської школи номер 2 зі своєї мобільної приймальні. Біля закладу народну депутатку зустрічають представники підрядної організації, яка взялася за реконструкцію навчального закладу. У приміщенні розповідають про оснащення об'єкту. Через оповіщення можна транслювати дзвоник. Ми вже консультувалися. Так? Можна один дзвоник десь поставити, щоб воно транслювало по всій приміщенні школи. У проєкті будівництва школи врахували майже все – від опалення до освітлення. Деякі нюанси змінювали по ходу робіт. Тут поміняли, у нас тут були по всьому дерев'яні коли, бо всередині ми зробили там утеплений пол, мається в виду, коли вирості воду, і плітку, а тут поставили таке по проєкту. Іванківській школі номер 2 більше 100 років. За цей час капітальні ремонти не проводили жодного разу. Голова Іванківської районної державної адміністрації Сергій Яценко розповідає, діти навчались в неналежних умовах, аж доки школу не визнали аварійною. Стіни мали страшний вигляд і мали тріщини, що подалі фактично унеможливлювало експлуатацію цієї школи. І ніхто не міг гарантувати безпеку дітей в цій школі. Навчальний заклад на 240 учнів взялися реконструювати 2 роки тому. Старе приміщення вирішили повністю знести, а на його місці побудувати нове. Представник підрядної організації Володимир Скитневський говорить, робили все згідно стандартів. По будівельних нормах все побудовано по сучасним і сучасних матеріалах, сучасне утеплення, сучасні вікна, сучасні двері. Ви бачите, який центральний вход отсюди, який паркан. Фінансувати об'єкт спершу взялись з місцевого бюджету, але цих коштів не вистачало. Тож Ольга Василевська-Смаглюк домоглась, щоб Іванківську і Пісківську школу Бородянського району включили в проект Міністерства освіти «Спроможна школа» та дофінансували будівництво об'єкту. З боєм, скандалом і з елементами переконування мені вдалося 2 школи з нашого 96-го округу включити в спроможну школу. Це Тетерівська школа імені Сосніної, яка не ремонтувалася 100 років, і Іванківська школа, де теж стара будівля була, яка теж не ремонтувалася 100 років, а діти навчаються в будинку творчості. Відбудова школи обійшлася у 33 мільйони гривень, 7 мільйонів з яких дофінансували цьогоріч з програми «Спроможна школа». Якістю робіт у Іванківській школі Ольга Василевська-Смаглюк задоволена. Діти, які зараз сидять в будинку творчості, це молодші класи, прийдуть сюди, побачать школу мрії, де є гарні туалети, де є гарні дошки з підсвіткою, де чисто, де є невеличкий, але гарний спортзал, тут буде сад, будуть ялини. Також проінспектували Тетерівську школу імені Ніни Сосніної у Пісківці Бородянського району. Тут навчаються 360 учнів, а сам заклад існує з 1917 року. І відтоді тут також не було капремонту. З проєкту «Спроможна школа» на заклад виділили 7 мільйонів гривень. Це вперше в історії школи, коли розпочато такий великий капітальний ремонт. Втім, за розробку проєкту взялися недбало. Це помітив і заступник голови КОДА Андрій Лісовик, який інспектує школи у якості експерта. Зараз будівельники міняють все одно цю мережу, тому що розуміють, що там покладена нова мережа, тут стара, і вони міняють не тільки тут, як передбачено проєктом, а ще діляночку до камери. Незадоволена якістю проєкту і Ольга Василевська-Смаглюк. Наприклад, в проєкті відсутні відкоси, і тепер ці відкоси змушені робити за свої гроші місцева влада. І ще багато чого іншого тут не буде зроблено, або буде зроблено криво і косо. Але сам факт, ми бачимо, що є утеплення, є нові вікна, є новий дах. Тож, хоч обидва об'єкти фінансуються з субвенції Міністерства освіти, інспектори
прокурори побачили дві різні картини. На першому об'єкті ми побачили утеплення фасаду, заміну криші. Це без сумнівів дуже важливі речі, які подовжують термін експлуатації самої будівлі, які покращують комфортні умови. Але на другому об'єкті ми побачили комплексний підхід, тобто і утеплення, і відновлення будівлі, які більше 100 років. У Пісківській школі роботи ще чимало. За належних умов її реконструкцію планують завершити до початку грудня. А ось Іванківський навчальний заклад вже майже завершено. Його хочуть презентувати на День Іванкова 21 жовтня. Галина Камінська, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Українка відсвяткувала свій день народження. Цієї суботи, 12 вересня, місто відзначило 53-ю річницю від дня створення. Як проходило свято в умовах карантину, бачила Мілана Терещенко. Набережна, що тягнеться вздовж річки Дніпро, саме це мальовниче місце обрали для проведення святкування Дня міста Українки. А все через посилення карантинних обмежень. У нас, як правило, відбувається святковий концерт за участю творчих колективів. Нам, на жаль, його прийшлося відмінити, хоча дуже шкода, оскільки і діти, і батьки готувалися. І сьогодні я була дуже сильно розчулена, коли побачила сльози на очах у дівчинки, яка 2 години прасувала свою сукню для того, щоб виступити, і там все робили для того, щоб тільки гарно сьогодні показати себе. Набережно поділили на різні локації. Акцент під час святкування зробили на спорт. Тож одразу в кількох місцях відбувалися різноманітні змагання: волейбол, гребля та візитівка міста, вітрильна регата. Як бачите, у нас дуже гарний взагалі річка Дніпро, і тому ми цим користуємося і, звісно, розвиваємо річкову інфраструктуру. У нас є єдина, саме велика якраз в Україні лінійна канатна дорога для того, щоб займатися вейкбордингом. Далі у нас також є можливість побалувати себе якраз прокатом на саббордах, також на байдарках, на каное, тому у нас дуже багато всього цікавого. На іншому боці розмістили місто майстрів, тут продавчині продавали хендмейд. Родзинкою святкування стали різні цікаві фотозони, а ще були лаунж-зони, де музиканти могли продемонструвати свої вміння. Було де й розгулятись малюкам, для них облаштували атракціони та і різні локації творчості. Я малюю яхту, малюємо пейзаж. Тут зображена яхта, дерева, Дніпро і небо. Я малюю закат сонця та човник, який пливе. Тому що коли ми гуляли з друзями на набережні, ми побачили, як пливе човен заходить сонце. Через те, що святкування тривало цілий день на свіжому повітрі, для всіх бажаючих облаштували фудкорти. Завершали гуляння увечері неоновим шоу. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті погляд.тв. Побачимося з вами завтра. Бережіть себе. Дванадцятого вересня на Ірпінській набережні відбувся благодійний забіг «Доброспорт». Його мета – збір коштів на лікування 4-річного хлопчика, який бореться з рідкісним генетичним захворюванням. Забіг організував волонтерський штаб Європейської солідарності Ірпінської ОТГ. На початку забігу учасники реєструються та роблять коротку розминку. Після збираються біля старту, роблять спільне фото та розпочинають забіг. Увага! Рух! Побігли, побігли, бережемо здоров'я, тримаємо дистанцію, одягаємо масочки і пам'ятаємо, за що ми біжимо. Всі учасники, а це як дорослі, так і діти, біжать заради однієї мети – допомогти 4-річному Артему, який бореться з рідкісним генетичним захворюванням. Ми сьогодні організували благодійний забіг, щоб зібрати допомогу для маленького хлопчика, який потребує коштів на лікування. І разом з тим хочемо нагадати, що підтримувати один одного – це саме важливе і саме велике, що ми можемо зробити, просто приділивши цьому маленьку увагу. У нас сьогодні не є марафон, не є спринт. Ми не націлені на те, що у нас будуть бігти професійні спортсмени, у нас біжать звичайні мешканці Ірпеня, які хтось може пробігти 500 метрів, хтось може 700, хтось може кілометр. Насправді відстань всього-навсього 1 кілометр, вона достатньо символічна, але вона спрямована саме на привернення уваги.
На заході була присутня бабуся хлопчика Ольга Новікова. Жінка говорить, що зараз її онук знаходиться на лікуванні в Італії. У хлопчика рідкісна хвороба Баттена. Під час цієї хвороби не виділяється важливий життєвий фермент. Дітки такого віку не доживають до 7-8 років. Вже на сьогоднішній день там в Італії зробили дитині операцію, імплантували у мозок катетер та резервуар для того, щоб подалі робити інфузії. На лікування маленького Артема за кордоном потрібна велика сума, яка для родини є непосильною. Вже в травні місяці діти виїхали, дитинка з своїми батьками, з татом, з мамою туди на лікування. Лікування коштує дуже дорого, 54 тисячі євро. Для нас це непідйомна сума. Тому перед стартом кожен учасник забігу зробив благодійний внесок. Дистанція, яку бігли учасники, 1 кілометр. Першим фінішував місцевий житель Дмитро. Це моя улюблена справа, по-перше, я займаюся бігом, а по-друге, це можливість допомогти людині. Тобто ми, кожен може з нас долучитися, а коли це ще приносить задоволення, в даному випадку мій біг. Тому я раджу всім займатися спортом, допомагати ближньому, і тоді нам буде трошки проще і краще. Після фінішу для всіх присутніх провели тренінг з надання медичної допомоги. Як правильно це робити? Ви візуально просто визначаєте центр грудної клітки. Просто візуально. Важливо, щоб тут не було нічого. В кінці благодійного заходу організатори передали зібрані кошти бабусі хлопчика, а перших трьох учасників, які фінішували першими, нагородили призами. Мілена Терещенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».